В Україні день меланоми. Дерматологи та онкологи в державних та приватних лікарнях безкоштовно проконсультували пацієнтів та обстежили їхні родинки. Лікарі зазначають, українці ще недостатньо проінформовані, як попередити або ж виявити загрозу меланоми самотужки. В більшості випадків ті, у кого є меланома, до лікарів звертаються із запізненням. Тенденція така, що кількість випадків раку родинки з року в рік збільшується, а смертність від злоякісного утворення на шкірі залишається високою. Перевірити родинку охочих чимало. До лікарів черга починається з вулиці. Півтора роки тому пані Тетяна помітила нову родинку на нозі. Каже, не надто турбує, але перевірити таки наважилась. Розумію, що зараз така екологія, такий час, що треба слідкувати за своїм здоров'ям. Незлоякісне утворення, судинне просто, і все, нічого страшного. Але добре, що прийшла. Добре, що прийшла, і розумію, правильно зробила, тому що тепер мене це не буде турбувати, я не буду про це думати. Не підтвердились і побоювання пані Валентини. Лікар приписав лише спеціальний гель. Головне – не запускати, не перебувати на сонці та регулярно відвідувати спеціаліста. Я буду делать и наблюдаться, и буду делать все, что мне рекомендуют. И меньше на солнце, меньше на огороде. Причина. Меланома, рак родинки – явище відносно нечасне, втім, у зоні ризику всі. Одна з причин меланоми – спадковість. Якщо у когось із родичів був рак родинки, варто регулярно оглядати своє тіло. У разі помічених змін – чимдуж до лікаря. Найчастіша причина злоякісного утворення – надмірне перебування на сонці. Ультрафіолет може викликати переродження родинки або рак шкіри. Особливо слід берегтися білявим та світлошкірим. Існує ще дуже багато. Наприклад, травмування – один з факторів переродження, дія хімічних речовин, іонізуючі випромінювання. Лікування на ранніх стадіях більш ефективне, аніж у запущених випадках. Втім, більше половини меланом діагностують таки на пізніх стадіях. Лікар наголошує, якщо діагноз меланома підтверджується, із лікуванням зволікати не варто. Злоякісна родинка швидко пускає метастази в інші органи. Меланома не стоїть на місці, вона постійно росте. Інколи вона по розміру навіть може не збільшуватися, але вона проростає, вона шукає собі нові органи. Таким чином її метастази з'являються в будь-якому органі, і тоді вже це дуже складне лікування. Меланома в запущеній стадії з метастазами коштує надзвичайно дорого, це вже навіть немає межі. Будь-яка меланома лікується тільки хірургічним втручанням. Меланома може утворитися як з новоутвореної родинки, так і з вродженої. Основна ознака – зміна кольору, розміру, країв. Також має насторожити поява кірочок. Щорічно в Україні діагностують 3,5 тисячі випадків меланом. Смертність становить 35%. Запорука успішного лікування – рання діагностика, наголошують лікарі. Марія Гриценко, Євгеній Степанов, Гамма новин.